У 2021 році формат зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури зміниться або може змінитися. Раніше абітурієнти складали українську мову та літературу як один іспит. Випускники, що закінчують середні школи у 2021 році та планують вступати у виші, будуть мати можливість самостійно обирати, яку сертифікаційну роботу виконувати під час ЗНО – або тільки з української мови, або з української мови та літератури. Про це повідомила прес-служба Українського центру оцінювання якості освіти. 15 вересня всі бажаючі могли долучитися до онлайн-ефіру з заступницею директорки Українського центру оцінювання якості освіти Тетяною Вакулин. Ця розмова розпочала низку відеоматеріалів від Українського центру оцінювання якості освіти щодо особливостей ЗНО 2021. Якщо учасник складає тест з української мови, то він отримає результат державної підсумкової атестації, а також результат зовнішнього незалежного оцінювання з української мови. Про особливості того, який предмет, який саме тест українську мову чи українську мову і літературу потрібно складати для вступу на конкретну спеціальність, ми з вами побачимо в такому документі, який називається «Умови прийому на навчання до закладів вищої освіти у 2021 році».